На Кіровоградщині 75-річний дідусь зберігав вдома 20 кілограмів тротилу. Два ящики з півсотної шашок та стільки ж спеціальних трубок зі спресованим порохом пенсіонер ховав у хліві на горищі. Походження вибухівки нині з'ясовують експерти-криміналісти. Правоохоронці припускають, що вона з військової частини сусіднього регіону, де свого часу служив дідусь. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на срок до 7 років.